Ось так нині виглядає славнозвісний шулявський шляхопровід. Бруд, будівництво та ускладнений рух. Утім, вже через рік київська влада обіцяє зробити тут реконструкцію, з'їзди з мосту, велодоріжки, а також пішохідні переходи. На 20% автівок більше зможе їздити Шулявським мостом після реконструкції. Саме на такий результат очікує Київська міська адміністрація. Чиновники кажуть, після капітального ремонту рух проспектом Перемоги стане вільним, а тисняви з вулиць Гетьмана та Довженка зникнуть взагалі. Утім, це тільки за півтора року. На час ремонту транспорт зможе їздити тільки прилеглими вулицями. Інженери запевняють, об'їзні шляхи продумали, транспортного колапсу не виникне. Рух в напрямку Олександра Довженка, Вадима Гетьмана буде здійснюватись по вулицям Антона Цедіка до перетину її з вулицею Петра Нестерова, далі з виїздом на проспект Перемоги. Тут буде влаштовано тимчасовий світлофорний об'єкт для забезпечення можливості безперешкодного проїзду на проспект Перемоги. Маршрути громадського транспорту також зазнають змін. Тролейбусний рух з боку Севастопольського майдану вулицею Гетьмана матиме кінцеву зупинку Індустріальний міст. З боку Теліги вулицею Довженка кінцевою буде зупинка Івана Гонти. Скасують тролейбуси номер 22, 27 та 42. Деякі тролейбусні маршрути змінять свій напрямок. 30-й маршрут, самий популярний маршрут, який йде з Троєщини і йде до Кадетського гая. Значить, ми прийняли рішення, щоб люди могли доїжджати. Він буде ходити Кадетський гай, Воздухофлотський мост, Лук'яновка, Дігтярівська і по маршруту. Тобто автобус, тролейбуси будуть ходити, якщо буде мало тролейбусів, ми додамо, будемо дивитися по пасажиропотоку. Схематично зміни руху в районі Шулявки мають такий вигляд. Комунальники задіяли всі прилеглі до шляхопроводу вулиці. На деяких буде лише однобічний рух. Для зручності планують організувати додаткові зупинки громадського транспорту в районі перетину вулиць Довженка та Цедика, а також вулиці Нестерова і проспекту Перемоги. Детальніші мапи можна побачити на сайті «Київпастранс». Натомість члени громадської організації «Шулявський шлях» упевнені, новий міст погіршить транспортне становище в столиці. А план КМДА відремонтувати його в такий термін приречений на провал. З результатами транспортного модулювання це було найгірше за техніко-економічними показниками рішення з усіх варіантів, які виносились на містобудівну раду. Це було найгірше рішення. І це було одне з двох рішень, яке потребувало знесення 5-го цеху заводу «Більшовик» через неможливість, якого цей проект зараз опиняється в зоні ризику. Тобто буде розпочато будівництво, яке не буде завершено. Експерт вважає, побудувати ефективну багаторівневу розв'язку можна було б таким самим коштом. Але проєкт затвердили неправомірно. Відкритого конкурсу, передбаченого законом, не проводили. В тендері брали участь дві пов'язані між собою особи приватного права, тобто будівельні компанії. Одна з яких навіть надала фальшиві документи, тобто там відгуки щодо співпраці, які було надано державним підприємством чи то органом, я не пам'ятаю. І сам орган цей заявив, що ми цього документу не надавали. Там на підробленому бланку, підроблений підпис, підроблений вихідний номер, підроблений текст, все. Активісти подали в суд на КМДА. Вони вимагають скасувати чинний проєкт реконструкції Шулявського мосту. Перше засідання, на якому справу розглянуть по суті, відбудеться 5 березня. Нагадаємо, Шулявський шляхопровід обвалився два роки тому.